9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. В Україні зростає кількість ковід-інфікувань. За минулу добу майже 12 тисяч нових випадків. Щоправда, одужало вдвічі більше людей, ніж заразилося. Понад 26 тисяч. Від ускладнень померли 557 пацієнтів. А ушпиталило напередодні понад 3,5 тисячі хворих. Найгірші показники поширення вірусу у Києві та області – на Полтавщині, Запоріжжі, Донеччині і Вінниччині. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізовано понад 11 мільйонів 200 тисяч людей. Після Нового року українці планують щеплювати третьою дозою вакцини проти коронавірусу. У попередніх планах це січень-лютий, повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко в інтерв'ю BBC. Він зауважив, що препаратів в Україні достатньо, а в МОЗі вже підписали контракти на постачання вакцини у прийдешньому році. Тож вистачить і для бустерної імунізації, і для повного циклу ревакцинації, наголосив урядовець. На сході України ворог продовжує обстрілювати українські позиції. Попередньої доби зафіксовані 4 ворожих атаки. Супротивник накривав із гранатометів різних систем і великокаліберних кулеметів околиці Нью-Йорка. Поблизу Південного і Шумів застосовував міномети 82-го калібру. У станиці Луганській тривають відновлювальні роботи. Напередодні окупанти понад годину били зі ствольної артилерії по житлових кварталах. Наші армійці кажуть, противник точно знав, що цілить не по військових, адже відстань до лінії фронту там менш як 2 кілометри. Наслідки обстрілу бачив Руслан Сміщук. Станиця Луганська. Тут єдиний чинний пункт пропуску на непідконтрольну територію. І саме по околицях цього міста вдарили ворожі снаряди. Били довго і доволі щільно. Полчаса десь гарантовано. Ну, вистрілів було, ну не менше, мабуть, 30. Це останній жилий будинок у цьому районі. Був. Більшість людей звідси поїхала ще в 14-му, на початку бойових дій. І ось пряме влучання у дах. Лише дивом ніхто не загинув. На момент вибуху всередині була власниця частини цього барака. Після обстрілу, розказує її сусідка, жінка все лишила і поїхала геть. А пані Ольга, хоча й боїться, що подібні жахіття можуть повторитися, поки що вирішила лишитися. Боюсь. Страшно. Не хотілося б цього. Хочеться миру. А ви можете відсюди уїхати? Могу уехать, конечно, но здесь работа. Я в том возрасте, где тяжело будет где-то устроиться, и как-то все-таки работа держит. Більшість снарядів і мін поцілили по місцевих залізничних підприємствах. Це ще одне місце влучання. Снаряд розірвався тут. Осколками пошкодило приміщення охоронця. Він в момент артилерійського удару знаходився всередині і дістав поранення. Ну, він молодець, що він ліг. Коли він слухав вистріли, він ліг. А якщо б сидів, то, мабуть, би пострадав більше. Також унаслідок обстрілу станиці Луганської та позицій поблизу старого Айдаро легкого поранення зазнав один армієць. Приблизна кількість снарядів, це було приблизно 39-40 по кожному населеному пункту. Вогонь вів противник з тимчасово окупованої території. Наразі частина вулиць обстріляного міста знеструмлена. Наші бійці кажуть, на цьому напрямку такої активності з боку ворога не було, напевно, років зо два. Із Луганщини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Захист України проти російської агресії став провідною темою дводенного саміту НАТО у Ризі. Там зібралися міністри закордонних справ країн-членів Альянсу, присутній очільник української МЗС Дмитро Кулеба. Обговорили стягування Московою військ та важкого озброєння до українських кордонів, а також можливі санкції проти Росії. Голова Латвійського зовнішньополітичного відомства Едгардс Рінкевич закликав Євросоюз і НАТО надіслати чіткий сигнал Росії, що посилення загрози для суверенітету і цілісності України спричинить військову відповідь країн Заходу. Північно-Атлантичний альянс уже готує план на випадок найгіршого сценарію.
Будь-яка майбутня агресія Росії проти України обійдеться дорого і матиме серйозні політичні та економічні наслідки для Росії. Нам треба бути готовими до найгіршого, і ми повинні донести до Росії меседж, що вона має відмовитися від військового вторгнення в Україну. На жаль, нещодавно Росія вирішила розірвати дипломатичні відносини з НАТО. Ми закликаємо Москву переглянути це рішення та відновити участь у Раді НАТО Росія заради миру та безпеки. Через катастрофу рейсу MH17 Нідерланди готують ще один судовий процес проти Росії. Мають намір довести, що Москва порушила Конвенцію про міжнародну цивільну авіацію 1944 року. За нею країни зобов'язані гарантувати безпеку пасажирським перельотам. До процесу може приєднатися і Австралія. Я нагадаю, пасажирський Боїнг 777, який прямував з Амстердама до Куала-Лумпура, збили над територією окупованої Донеччини у липні 14-го з російського зенітно-ракетного комплексу «Бук». 298 людей на борту тоді загинули. Якщо Білорусь визнає окупацію Криму, це завдасть непоправного удару українсько-білоруським відносинам, так очільник МЗС України Дмитро Кулеба прокоментував слова Олександра Лукашенка. Той дав інтерв'ю російському пропагандистові Кисельову і в ньому заявив, що півострів нібито і де юре, і де факто став російським. І пообіцяв найближчим часом відвідати його. Натомість Кулеба наголосив, що МЗС реагуватиме лише на конкретні дії Мінська, а не на порожні слова. У скандальній бесіді Лукашенко також зазначив, не відкидає, що запропонує Росії розмістити на території Білорусі ядерні комплекси. Водночас у ЄС наголосили, що новий пакет санкцій проти режиму Лукашенка оголосять уже найближчим часом. Ну а на кордоні з Білорусію триває спецоперація українських силовиків. Щоб не допустити прориву мігрантів, прикордонники, нацгвардійці і поліцейські працівники СБУ спільно проводять тренування. За легендою, понад 1000 умовних біженців намагалися незаконно перетнути рубіж. Мігранти прямують до українського кордону, налаштовані рішучі і готові прориватися за будь-яку ціну. Це сценарій чергових навчань силових підрозділів на Волині. Умовні нелегали штурмують пункт пропуску Дольськ. Звідси до Білорусі менше 4 кілометрів. А головне, тут є міжнародна траса, тож саме сюди можуть ринути мігранти. Найближчі мігранти, які зараз появилися, вже активніше, ми відстежуємо. Це Брест і околиці Бреста. Відповідно, от кілометрів 150. А це вже мігранти проривають загороджений рубіж, колючий дріт та живий щит з прикордонників та нацгвардійців. Наша основна задача була надати допомогу Державній прикордонній службі на момент, коли безпосередньо був прорив кордону і потрібно було іммігрантів витиснути за межі території. У цей час у селі біля кордону спецпризначенці СБУ відпрацьовують інший сценарій – затримання диверсантів. Серед тих мігрантів, які там нелегально могли перетнути державний кордон, в тому числі розглядаємо, що могли й проникнути диверсанти. Такі навчання на українських рубежах наразі вкрай необхідні, аби не допустити міграційної кризи. Є небезпека, що сили мігрантів можуть бути наспрямовані в сторону України. Ми розуміємо, що найкращі гарантії нашої безпеки – це є надійний державний кордон. Українсько-білоруський кордон з неба патрулюють гелікоптери та безпілотники. Прикордонники кажуть, поки там спокійно. Українські силовики вишкіл проходять вже майже місяць. У прикордонних з Білорусі областях і надалі триватиме спеціальна операція «Полісся». Навчання силовиків не припинятимуться, поки мігранти не покинуть Білорусь. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. Справедливого розслідування аварії вимагають жителі трьох сіл на Херсонщині. Напередодні вони вийшли на протест. Люди побоюються, що правду приховають, а водій, який збив школяра-велосипедиста на порожній трасі, уникне покарання. На цьому місці лежала дитина, велосипед і рядом лежали тапочки. Олександр живе в сусідньому селі. На місце ДТП приїхав, щойно дізнався про аварію. Це сталося в суботу на дорозі між селами Круглоозерка та Приморське. Легковик збив 12-річного велосипедиста. Хлопця доправили в реанімацію. Наїзд відбувся у попутному напрямку, коли він побачив на дорозі велосипедиста. Почав його обгін і в момент зближення велосипедист змінив напрямок руху вліво. Про підозру нікому не повідомлялося і водія не затримували.
Селяни обурені, очевидців аварії немає. У поліції допитали тільки водія. Доказів його провини не знайшли. Його просто відмажуть і все, і він в цьому уверен. Водій працює в охоронній фірмі, а її власник має зв'язки в силових структурах, кажуть селяни. Вони ганяють постійно, круглими сутками, ганяють на цих машинах бешеними скоростями. Люди впевнені, водій перевищив швидкість і цього разу, адже гальмівний шлях майже 30 метрів, та й машина сильно пошкоджена. Водія своя версія причини аварії. Їхав 60 км в час. Тому що я побачив, що він їде посеред дороги. Я взяв вліво, він зачепив праву сторону водительського дзеркала. Боковим. Не лобовим, а боковим. Тобто він ударився, велосипед був цілий, тільки педаль від нього відпала. І він упав на сторону ту, де він їхав посеред дороги. Постраждали хлопчики з тяжкою травмою голови в Херсонській обласній дитячій лікарні. Поки він в медикаментозному сні. Сейчас проводится повторное исследование головного мозга, динамика состояния. И будет решаться вопрос дальше о дальнейшей тактике лечения. Чому не кажуть точний час аварії? Куди подівся реєстратор, якими обладнання зазвичай усі автівки фірми? Коли давати показання запросять очевидців, які першими прибули на місце ДТП? На усі ці запитання селяни вимагають відповіді. Заявляють, добиватимуться справедливості будь-що. Марина Михайловська, Олексій Уменський, телеканал «Інтер», Херсонська область. Дитячі садочки в Україні можуть зобов'язати обладнати територію камерами відеоспостереження. Відповідна петиція на сайті президента набрала необхідні 25 тисяч голосів. Тож глава держави доручив урядовцям вивчити це питання. Думки щодо користі та шкоди такого нагляду за дітьми зібрала Марічка Мельник. У Ольги двоє дітей. Старша Даша – школярка, а Андрій ще ходить до садка. Ольга – мати-одиначка. Їй доводиться багато працювати, тому менший залишається під наглядом вихователів навіть уночі. Тому жінка за встановлення камер відеонагляду, адже хоче знати, чи усе з хлопчиком добре. Це більше не про недовіру до вихователів, а про звичайну материнську тривогу. Бували такі курйозні ситуації, коли б хотілося бачити, як все відбувалось. В таких випадках потрібна камера, щоб навіть побачити причину таких ситуацій і, можливо, виправдати вихователя. Проте самі вихователі від можливих новацій не в захваті. У Олени за плечима багато років виховної роботи. Каже, випадки бувають різні, та коли батьки онлайн стежать за своїми дітьми, робота стає нестерпною. Кожна мама вважала нужним, не всі 100%, процентів 90%. Что нужно позвонить воспитателю. Такого хорошего воспитателя ни в телефоне не сидят. У тебя просто физически нет ни времени, ни возможности. Ты занимаешься с детьми и отвечать на сообщения возможности нет. Что делают умные мамы? Они начинают звонить заведующей. И тут начинается хаос. То есть вместо того, чтобы разбираться и заниматься дальше с детками, начинается разбирательство, почему ребенка шапка не завязана, ботинки там не на той ноге. У цьому дитячому садочку камери встановили від самого відкриття. Доступ до архіву є тільки у керівництва. Тут проти того, щоб батьки втручалися в роботу закладу. Класно було б, якщо батьки довіряли вихователям, довіряли викладачам, довіряли взагалі закладу і не втручалися своїми рекомендаціями, що потрібно дитині краще, тому що все одно вихователь знає краще свою дисципліну. От і виходить, одні підтримують петицію, інші виступають проти відеонагляду. Вважають це неетичним, адже збір інформації про дітей без згоди батьків незаконний. Та прямої заборони на встановлення відеокамер немає. Отже, питання законодавчо не урегульоване. І над ним ще доведеться попрацювати урядовцям. Марічка Мельник, Василь Дендін та Володимир Дєдов. Новини телеканал «Інтер». Чергова стрілянина у США. 15-річний учень відкрив вогонь у школі, де навчався. Троє дітей загинули, ще шестеро людей, зокрема один вчитель, поранені. Інцидент стався у містечку Оксфорд, неподалік Детройта. За даними правоохоронців, хлопець за 5 хвилин встиг випустити близько 20 куль з напівавтоматичного пістолета. Підлітка затримали, його мотиви досі невідомі. Правоохоронці взяли підозрюваного під варту через 5 хвилин після дзвінка на лінію 911. Він не пручався та вже скористався правом зберігати мовчання, хоча адвоката наразі нічого нам не каже. Очевидно, що це велика трагедія.
Військовий гелікоптер розбився під час навчання в Азербайджані. Загинули 14 армійців. Троща сталося на авіаційному полігоні Гарахейбат. Вижили лише двоє бійців. На місце катастрофи прибули правоохоронці. Вони розпочали розслідування щодо причин падіння. У Японії врятували 69-річного чоловіка, який майже добу дрейфував у відкритому морі. Він прямував до острова Якусіма, а його човен перекинувся. Японець встиг зателефонувати рятувальникам, проте знайти потерпілого береговій охороні вдалося лише через 22 години. Чоловіка помітили, коли той сидів на двигуні свого човна, закутався у ковдру, і це допомогло йому не замерзнути. Півтисячі різноманітних терезів. Таку величезну колекцію зібрав українець Петро Синегуб і створив справжній музей у Броварах. Лариса Золотарюк бачила ваги, на яких давні єгиптяни зважували людські душі. Одні з цікавих весів, які є в музеї, це веси для яєць. Вони були створені для того, щоб калібрувати яйця і продавати їх по різній стоїмості. Такі терези були доволі популярні всередині минулого сторіччя. А ще тут є різні види аптечних, кухарських, поштових, безміни або ж кантери – курлянського та римського типів. Тут можна побачити ваги системи Беранже та чималу колекцію гир. Один із варіантів весів почтових, які були створені теж в Європі, вони калібрували письма. Маленький, середній, великий. Було обмеження для почти, що вище определеного веса письма не можна було відправляти. От, наприклад, ми беремо найбільший, і ми бачимо, що так, це письмо великого образця, його можна відправляти по стоїмості вище середній. Найскладніше, розповідає Петро, знайти терези, яким кілька сот років, оскільки металеві вироби з часом і ржавіють, і руйнуються. У його колекції такі є, але в експозиції вони не представлені. Вони повинні хранитися за зеркалом, тому що кожен раз, коли їх береш в руки, вони зменшують можливість своєї життя. Ось ці веси, рівноплечі, це одні із перших, які з'явилися в світі, які з'явилися в Єгипті, як я говорив, в 1250 году нашей эры. Вот примерно они были такие. На одну чашу весов ставили статуэтку богини правосудия, Маат, а на другую — сердце умершего. И если перевешивала статуэтка, то душа отправлялась в рай. Ідея музею з'явилась у Петра ще тоді, коли він жив у Донецьку, а почалося все з 10 експонатів із колекції його батька. И вот с 2005 года постепенно мы увеличивали весы. Я покупал их в разных странах, мы покупали их на аукционах. Очень много дарили весов. Броварів він переїхав 2014-го, після початку війни. Треба було знайти нове приміщення і перевезти туди всі експонати. А далі ми почали вже докупати тих, які не вистачають. І до сих пор йде цей процес. Лариса Золотарюк, Дмитро Курченко. Новини. Телеканал «Інтер». І наразі все. Гарного дня і до зустрічі.